Подорож в дитяче місто професії 2022 попри війну все ж таки відбудеться. Тут кожна дитина на деякий час зможе стати дорослою і самостійною, отримати паспорт, влаштуватися на роботу, заробляти гроші та витрачати їх на свій розсуд. Також діти зможуть спробувати свої сили у різних професіях, таких як служба в поліції, лікарська практика, робота на телебаченні і багато іншого. У цьому ж і полягає головна суть проекту, аби діти самостійно вміли вирішувати, ким бути. Місто професії – це міжнародний проект, який восьме реалізується в Україні. За цей час його відвідало понад 1 мільйон дітей та батьків по всій країні. Створили його для того, щоб кожна дитина могла реалізувати свій потенціал. Місто професії розгорнуть і у Вінниці 30 квітня.